Аварія на Запорізькій атомній електростанції з викидом радіації. Зона ураження – понад 100 кілометрів. За такою легендою відбулися спільні навчання працівників екстрених служб. Людей евакуюють з умовно забруднених зон до розгорнутого пункту. Обов'язково пройти по станції, зареєструватися і прибути сюди, щоб пройти обробітку. Це дуже страшно, це дуже важливо, щоб люди знали, до чого підготуватися, як зустрічати це все, як себе поводити, щоб не було паніки, давки. До пункту на ножах доставляють пораненого. Самостійно пересуватися чоловік не може, каже командир загону швидкого реагування товариства Червоного Хреста Віталій Цибарєв. Травмованому ножицями розрізають одежу та проводять деконтамінацію, тобто санітарну обробку. Зараз доставлять потерпілого, якого треба буде доставити потім до швидкої допомоги. Їх обмивають, змивають, ну, тобто забруднення змивають, після цього їх кутають і далі доставляють до медзакладу. Після того, як людей з забрудненої зони привезли до збірного пункту, після чого там провелась реєстрація, може надання допомоги психологічної, медичної, потім з цього пункту, збірного пункту, людей перевозять сюди. Десь ми проводимо помивку мешканців. От. А вже після цього їх везуть на евакопункти, які потім далі відправляють по різним регіонам. А це розгорнутий пункт на базі однієї з міських лікарень. Саме сюди привозять поранених внаслідок вибухів з рваними ранами та при отруєнні радіацією. Прибути до розгорнутого пункту люди можуть і на власних автівках, каже фахівець цивільного захисту лікарні Сергій Козиненко. За його словами, на обробку тяжкого пацієнта мають 1,5 хвилини. Швидка медична допомога привозить к нам пацієнта. Ми його тут приймаємо, перевіряємо на радіометричний контроль. Якщо він не ходячий, ну, як би, тяжкий, то ми його ложимо на носилки. Далі там вже займається і медичний персонал. Якщо вони ходячі, то ми їх пускаємо, одна лінія у нас для жінок, друга для чоловіків. Вони роздягаються, купаються, а потім одягаються в чисте і вже йдуть уже для оказання медичної допомоги. После этой обработки проходит опять дозиметрия. Если уровень снижается до цифр близких к норме, то тогда люди уже после обработки переодеты, значит, определяемся, куда их дальше, или в терапевтическое отделение. Людям, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях області, радять евакуюватися до більш безпечних зон, наближених до узбережжя Азовського моря, розповів голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. На сьогоднішній день виїзду з окупованої території не буде. Ми, як ви бачили в телеграм-каналі, оповіщаємо населення, що вони рухались у напрямку, наприклад, Бердянську, більш з незараженої зони. Зараз ми повторно проводимо навчання вже з урахуванням тих, як би сказати, прогалин, які виникли минулого разу. Наші відомства готові до локалізації викликів, пов'язаних з тим, що можуть нанести нам Російська Федерація. Під час спільних навчань у Запоріжжі та області було розгорнуто 3 штаби та 23 збірних пункти. За словами тимчасового виконувача обов'язків начальника ДСНС в області Владислава Гусинського, задля евакуації населення підготували 107 автобусів, 5 залізничних та 5 електропотягів. Олена Лисенко, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.